Діма Шуров, він же піанобой, вважає Євробачення конкурсом фріків, про яких Європі не цікаво знати їхню біографію. Ідеологічні погляди і політичні уподобання. Публіка прийшла побачити цікавого персонажа і почути драйвову пісню. От і все. Таким чином, суперечки навколо персони Андрія Запорожця, який має постійні стосунки з російським менеджментом, такими, які не мають значення ні для кого. Крім, звісно, уразливих нині українців. Як на вашу думку, чи важлива взагалі біографія тієї людини, яку Україна пішла на цей конкурс, чи ні? Тому що саме зараз є моменти, які напружують, да, громадськість, вони якраз стосуються якихось, ну, біографічних даних. Хтось кудись їздив, хтось десь грав, чи треба все-таки... Я розумію, про що ви, але ж цю біографію взагалі, ну, там, на цьому конкурсі, взагалі ніхто про неї гадки не має. І вони дивляться це на це вперше. Вони просто бачать людину, яка представляє цю країну. І мені здається, це, чесно кажучи, важливіше, ніж вся його до цього біографія. Знаєте, у нас ще нещодавно був президентом, була людина з судимостями. Це, ну, це погано, звичайно, але... Мені здається, що важливо те, що людина в цей конкретний момент історію робить. Чи вона це робить правильно, чи неправильно. Чи вона гідно представляє, чи не гідно. Чи він негідник. От, якщо б він був негідник, ця людина, про яку ви зараз кажете, за нього б ніхто не голосував. Якщо люди голосують, значить вони йому довіряють. І яка в біса взагалі різниця, що там в нього було до цього? Я так вважаю. Але я людина, яка взагалі живе сьогоднішнім днем. Я все прощаючи така, знаєте, як Вінні-Пух субстанція. І я вважаю, що важливо те, що людина робить сьогодні. Те, що він представив, да. Вам сподобалось взагалі? Ну, як... Ви про кого? Давайте, щоб ми не заплутали з вами. Ну, про сенсея, наприклад. Та сенсея взагалі крутий, я його дуже поважаю. От. Я вважаю, що це один з тих людей, від яких треба відчепитися всім колективно. Тому що його позиція не мінялася ніколи. Це теж позиція. Тобто обідіть художника може кожен? Ну, ви знаєте, Євробачення як конкурс, який, на якому... Ну, я не думаю, що він настільки політизований, наскільки його характеризують. Я взагалі завжди дивився його просто, щоб посміятися, тому що це... Мені завжди здавалося, що це конкурс фриків, і у якому перші місця завжди займають фрики, починаючи з 90-х років. От, і взагалі я так, ну, поважаю справжніх музикантів, які йдуть на це. Я не дуже це розумію, я в цьому вирішив не приймати участь, але... Чому б ні? У кожної людини є якісь свої цілі. Хай всі добиваються того, чого хочуть. Я так вже. Може, він хоче бути таким же фріком? Може, ну він є фріком. Опа. Ну, звичайно. Так, значить, все нормально. Все нормально. Звичайно. Звичайно, він фрік. Тому його люди і люблять. Але і Джамала люблять. І Джамала фрік. І я фрік. Опа. І навіть ви фрік. Клас. А вже ж, ви мені казали, що я відьма, ну, я пам'ятаю. Ну, бачите, тому що всі жінки відьми. Ну, ви пішли на прогрес, бачите. Були просто відьма, а зараз вже відьма-фрік. Ну, так. Да.